Цікаві факти. Статуетку Оскара, одну з найбажаніших нагород діячів кіно, вручають із 1929 року. Але історія її створення досі оповита таємницями. Статуетка являє собою фігуру лицаря, що стоїть на котушці кінострічки і тримає в руках гострий з обох боків меч. 5 отворів на підставці котушки уособлюють 5 відділів Американської кіноакадемії. Це продюсери, сценаристи, режисери, актори і техніки. Її ідея належить художникові-постановнику, арт-директорові кіностудії Метро Голдвін Майєр Седріку Гіббонсу. Згодом він сам здобував цю статуетку 6 разів, як найкращий художник-постановник. Мексиканська актриса Долорес Дель Ріо стверджувала, що її друг, актор Еміліо Фернандес, позував під час створення першого Оскара. Скульптор Джордж Стенлі створив першу статуетку для церемонії вручення премії Американської кіноакадемії в 1928 році. У її основі була бронза, а зверху – золото. Пізніше головний приз кіноакадемії стали робити зі сплаву олова, сурми і міді та покривати тонким шаром 24-каратного золота. Вага статуетки – приблизно 4 кг, висота – 34 см. Чому приз Американської кіноакадемії називають «Оскаром»? Достеменно невідомо. Це ім'я для «Золотого лицаря» почали використовувати з 1934 року. А 1939 року кіноакадемія офіційно закріпила його. За однією з версій, бібліотекарка кіноакадемії Маргарет Геррік, уперше побачивши статуетку, сказала, що вона має такий самий вигляд, як її дядечко Оскар. А далі це зауваження жартома почали поширювати з уст в уста. За іншою версією, уперше Оскаром статуетку назвала зірка Голлівуду Бет Дейвіс. На думку актриси, лицар, якого вручала кіноакадемія, був дуже схожим на її першого чоловіка Германа Оскара Нельсона. Цікаві факти.